Україна обрала 3, 2, 1 шостого президента. Понад 70% проголосували за шоумена Володимира Зеленського. Від вибуху міни на Східному фронті загинув боєць. Ще один поранений. Бойовики намагаються штурмувати укріплення ЗСУ і стріляють з мінометів. На 30,60 копійок ціни на бензин підскочили угору. За добу в Україні стрімке здорожчання 95-го та дизельного пального. І це ще не кінець. «22 квітня на календарі. Вибори позаду, попереду 5 років. З новим президентом. Новини, що вже стали історією. Повістки для топ-чиновників ГПУ кличе на допит колишніх очільників адміністрації президента та НБУ. Аварія на старті. У Штатах вибухнула ракета, що мала вивезти космонавтів на орбіту. І втома від відпочинку. Українців чекає тиждень травневих вихідних. Вітаю вас, це Спецкор. Ми починаємо». Захід підтримуватиме Україну із новим президентом. Це підтвердили світові політики, які безпрецедентно швидко визнали перемогу Володимира Зеленського на виборах. Першим лідером, який привітав переможця, став польський президент Анджей Дуда. Він зателефонував і запросив до Варшави. Також відомо про телефонні розмови Зеленського з президентом США Дональдом Трампом та господарем Єлисейського палацу Еммануелем Макроном. Відвідати Німеччину Зеленського вже також запросила канцлер Ангела Меркель. А у Брюсселі запевнили, новий президент може розраховувати на міцну підтримку від ЄС. На цьому ж і наголосили у НАТО. Генсек Альянсу заявив, партнерські відносини триватимуть. Оглядачі ж кажуть, найбільше новій Україні може зашкодити політична непередбачуваність і відсутність реальних реформ. Якщо риторика, що звучатиме від нового президента, буде непередбачуваною або занадто різко невиправдано змінить попередні позиції, більшість західних лідерів чухатимуть потилиці, не розуміючи, що відбувається з Україною, чи можуть вони на неї розраховувати, чи варто вкладати в неї ресурси, дипломатичну енергію та підтримку. А вони це роблять між нами і так недостатньо, як на мене. Дуже оперативно і швидко, як для Центрвиборчкому. ЦВК вже підрахувала 99,74% електронних протоколів. Володимир Зеленський станом на цю годину набирає 73,22% голосів. Чинного президента України Петра Порошенка підтримали 24,46% виборців. У більшості регіонів переміг Володимир Зеленський. Петро Порошенко випередив його лише на Львівщині та на закордонному виборчому окрузі. У Центральній виборчій комісії з рекордною швидкістю оновлюються дані про підрахунок електронних протоколів. За Володимира Зеленського проголосували понад 13 мільйонів українців. За чинного президента України віддали голоси 4,5 мільйони громадян. Також до Центральної виборчої комісії вже привезли 11 протоколів з мокрими печатками. Один загиблий і один поранений на Східному фронті немає затишчя. Під час обстрілу наших позицій від мінометної міни загинув боєць, який першим виявив диверсійну групу і відкрив по ворогу вогонь. Стріляли бойовики і в день виборів, навіть тоді, коли вже рахували бюлетені на особливих дільницях. Наталя Нагорна стежила, як усе відбувалось. Наталя, вітаю, розповідає, що ти бачила, власне, що відбувалось, як відбувалось голосування і підрахунок голосів. Тобі слово. Вітаю, Руслана. Насправді почали стріляти найактивніше вже після 8-ї години вечора, коли зачинилися дільниці і коли почали, власне, рахувати голоси, відразу було чутно прильоти мін. Тоді вже з'явився в нас один поранений, ще один поранений з'явився вранці, обидва біля населеного пункту Катеринівка і обидва поранені кулею снайпера. Власне, селище Катеринівка – це колишня сіра зона, її зайняли наші бійці. На жаль, цей момент журналістів туди не пускають, говорять про те, що там зараз занадто небезпечно. Це Луганщина, і, власне, і на Луганщині ми маємо і загиблого бійця, йому лише 20 років. Олександр Цапенко його звати, він сам з Дніпропетровщини, хлопець геть молодий, і він загинув від прильоту 82-ї міни. Хлопці тримали позиції, незважаючи на вибори, вони не оголювались на жодний момент, тому що влаштували графік, коли можна було піти і все-таки проголосувати. Але тільки не проголосували, відразу почалися обстріли.
як тільки почався підрахунок голосів, дійсно ворог почав активну діяльність. Ми можемо чути кулеметні черги, скоріш за все, мінометний обстріл відбувається десь на позиціях, де стоїть Азов або 30-та бригада. Власне, голосування у районі проведення операції сил, голосування було дуже активним. Навіть більше, аніж у першому турі, склало 91,7%. Проте дуже багато зіпсованих бюлетенів, 1903. Ми були під час голосування на ділянці спецдільниці у селищі Новолуганське, і там було зіпсовано більше як третина бюлетені. Солдати говорили про те, що їм не подобаються обидва кандидата, і тому просто псували бюлетені, туди вписували і позивні своїх побратимів, вставили галочки за обох кандидатів, а також щось малювали або писали просто лайливі слова. Ескобар, за елеватор. За побратимів, за Білецького. За Адольфа художника. Ну, Ескобар — это позывной, на самом деле. Пошли оба нахуй. Катер — наш президент. Але якщо аналізувати результати підрахунку голосів на спецдільницях в районі проведення операції об'єднаних сил, то можна говорити, що Зеленський та Порошенко тут розділили голоса навпіл. Розрив між ними, ну, просто кілька сотень. Руслане. Дякую, колего. Наталя Нагорна. Про те, як рахували голоси на спеціальних дільницях у прифронтовій зоні. Ворог не припиняє обстрілів. Серед наших бійців є втрати. Викрав поліцейське авто та збив жінку патрульну. Все це чоловіку вдалося зробити у столиці прямо посеред Майдану Незалежності. І це у натовпі та в момент, коли всі ще стежать за результатами голосування. Інцидент стався уночі на очах у десятків людей та нашої знімальної групи. Про наслідки Євгенія Цвітанська продовжить. Калюжа крові на асфальті та купа поліцейських – це ніч після голосування, самісіньке серце столиці. Просто на Майдані Незалежності на очах у купи перехожих і поряд з майданчиком, де у прямому ефірі транслювався марафон, хлопець відштовхнув поліцейську від службового авто, сів у нього та втік у невідомому напрямку. При цьому збив саму поліцейську. Вона сіла за руль, його туди витащили. Ми їх не знаємо, ми просто присутствували буквально метрів 20 від цього происшествия. Патрульна машина приїхала на виклик. На Хрещатику буянить нетвереза компанія. Поки правоохоронці розбирались, молодик скористався моментом, підбіг, сів за кермо, різко натиснув на газ. За словами очевидців, був нетверезим. Був не в неадекватному стані, явно в алкогольному оп'янінні. За ним помчала одразу вторая патрульна. Нині патрульна у лікарні. В неї струс мозку і закрита черепно-мозкова травма. Але стан, запевняють у поліції, стабільний. А ось так нині виглядає саме викрадене авто. Правоохоронцям майже одразу вдалося затримати порушника. Ще вночі. Машина геть розбита, але сам чоловік утекти вже не зміг. Порушника упіймали вже за хвилин 20 тут, на Печерську, на залізничному шосе. Далеко він втекти не встиг. Оголосили операцію по перехопленню. Хлопець 98-го року народження. Він і справді мав ознаки сп'яніння. Алкогольного чи наркотичного вже визначить слідство. Каже, просто хотів сказати поліцейським, що в нього вкрали телефон. Але ті його не почули. Так вони були, може, зайняті чимось? Ти ж їх не спитав, що вони роблять? Ні, вони ходили покашати. Так, значить, не просто так ходили. А потім що? Потім що одразу. А потім я не пам'ятаю. Тю, так як це таке може бути? Ну, я реально не пам'ятаю. Де працює, теж не пам'ятав. Як і не пам'ятав, де живе. Що, заснув? На моїй пам'яті це єдиний випадок, коли б викрадали службовий автомобіль. За цією справою відкрито одразу два кримінальних провадження – посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне заволодіння авто. Він відмовляється надавати свідчення згідно статті 63 Конституції України. Нині хлопцю загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Євгенія Цвітанська, Інна Власова, Ілона Курило. Спецкор. 2+2. Перший пішов. Заяву на звільнення написав голова Львівської ОДА Олег Синютка. Про це він оголосив сьогодні вранці на засіданні з керівниками управлінь. Після першого туру президентських виборів подав у відставку очільник Херсонщини
Андрій Гордієв. Він пов'язався з необхідністю об'єктивного розслідування справи Катерини Гандзюк. А 12 квітня президент своїм указом звільнив очільника Одеської ОДА Максима Степанова. Той з посади навпаки йти не хотів, рішення президента назвав перевищенням повноважень. У своїй промові очільник Львівщини напряму з результатом президентських виборів свою відставку не пов'язує. На посаді він перебував з грудня 2014 року. Не кінець війни і не низькі комунальні тарифи. Не зараз і не так швидко. Спікер команди Зеленського Дмитро Разумков розставив крапки над «і» у болючих для українців питаннях. В інтерв'ю одному з видань він заявив, війну на Донбасі неможливо закінчити прямо зараз. Щодо тарифів, то це не компетенція президента, але їх обґрунтованість у команді «З» обіцяють перевірити. Українська мова державна, але її розвиток у штабі бачать за методом пряника, а не батога. Як саме, не уточнив. Із перемогою у другому турі Зеленського привітав президент-утікач Янукович. Але такі привітання не зрозуміли і заявили, що обійдуться без них від засудженого за державну зраду гаранта-втікача. Ще одне одіозне привітання від очільника Чечні. Кадиров закликав Зеленського відновити відносини України і Росії. Последние, особенно недели перед вторым туром, нас очень жарко, в кавычках, начали поддерживать российские пропагандисты, чиновники украинские, которые уехали и сегодня находятся на территории Российской Федерации. Мы достаточно неплохо прошли эту кампанию без их поддержки. И я думаю, что и без их поздравлений мы тоже справимся. Заправить авто стало дороже. В Украине взросли цены на бензин и дизпаливо. За добу вартість палива підскочила на 30 або 60 копійок за літр. Основна причина подорожчання нафти на світовому ринку. За барель там правлять зараз 72 долари замість 65. А ще Білорусь, в якої ми закуповуємо 30% від загальної кількості сировини, обмежила експорт нафтопродуктів з Росії. Мінськ прийняв рішення про тимчасове обмеження поставок через нібито погіршення якості нафти північного сусіда і ремонт на Мозирському нафтопереробному заводі. Та ситуація не критична, заспокоїв фахівці, на вітчизняному ринку зараз вдосталь дизелю. Через посівну аграрії завчасно запаслись паливом за старими ще цінами. Якщо ще включаться додаткові фактори, такі як там дефіцит, якийсь ажіотаж, то я не виключаю, що може зрости трохи більше. Але поки що критичного там підйому собівартості немає. Тим більше, що є запаси, які сформовані по нормальних цінах. Космічний корабель SpaceX, на якому астронавти НАСА мали полетіти у космос, вибухнув під час випробувань. Цей космічний корабель проходив уже останні випробування перед польотом у відкритий космос. Його перевіряли на космодромі американських військово-повітряних сил у штаті Флорида, недалеко від мису Канаверал. Попри успіх перших випробувань, одна з останніх перевірок космічного лайнера перед запуском у відкритий космос закінчилась фіаско. Під час перевірки двигунів стався несподіваний вибух. Нині фахівці Ілона Маска та представники НАСА з'ясовують причини. Це невдале випробування мало довести, що астронавти зможуть урятуватися, якщо під час польоту у відкритий космос щось піде не так. Троє людей, серед яких і дитина, загинули в аварії поблизу Луцька. Ще один п'ятирічний хлопчик нині в реанімації. Легковик там зіштовхнувся з рейсовим автобусом. Від удару авто вилетіло на зустрічну смугу, а маршрутка злетіла у кювет і перекинулась. Загинули водій автівки та двоє його пасажирів, зокрема й восьмирічний хлопчик. За життя його братика нині борються медики. Із забоями та черепно-мозковими травмами госпіталізовано і двох пасажирів автобуса. Під дверима реанімації чергують родичі п'ятирічного Микитки. В аварії він втратив маму і старшого брата. Сам хлопчик у тяжкому стані. Що з ним сталося, не пам'ятає. Політравма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку та струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій обох легень. Аварія сталася напередодні на трасі за 5 кілометрів від Луцька. Водій легковика виїжджав з другорядної дороги на головну і не поступився пасажирському автобусу, що
рухався з Луцька до Тернополя. Він чима заговорив з ким ззаді, бо ж він навіть не тормозив, це пройшло секунда діла. Він його посередині вдарив і все, і полетів автобус туди, а його сюди. Удар був такої сили, що автобус злетів у кювет і перекинувся. Автомобіль зім'яло та відкинуло на зустрічну смугу. У салоні були 59-річний водій та його 28-річна сусідка з двома синами. Водій та жінка загинули на місці. Восьмирічний Іванко помер у кареті швидкої. П'ятирічного Микитку забрала швидка. Їхала сюди в Луцьк з дітками з села з виборів. Оцей мужчина пішов голосувати, сусід їхній. І побачив її на зупинці, вона чекала маршрутку. І каже, давай я тебе підвезу з дітками, я все одно сам їду. Кермувальник автобуса каже, автівка на великій швидкості вилетіла зненацька. Я звертаю, а він вже все, він як їхав і не став, все, прямо влупив. В салоні автобуса у той час було 18 пасажирів, травмувалося 13-ро. Доставлені з травмами різноманітними. Це і був один перелом носа, множення забої. Один пацієнт з стросом головного мозку та санами був госпіталізований у нейрохірургічне відділення. Серед потерпілих і 17-річна дівчина. Її забрали у дитячу лікарню. Загрози життю немає. Середня важкість. Виставлено був діагноз струс головного мозку і забій лівої брови. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть кількох осіб. Проводиться досудове розслідування. Усіх трьох загиблих ховатимуть завтра. П'ятирічного Микитку лікарі сподіваються врятувати. У нього попереду довге лікування. Вдома хлопчика чекає тато. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Волинь, Спецкор, 2+2. Генеральна прокуратура України вручить підозри людям з оточення Порошенка. Екс-голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, заступника голови АП Олексія Філатова та екс-очільницю Нацбанка Валерію Гонтареву викликають на допит до Генпрокуратури у справі олігарха часів Януковича Курченка. Їхні повістки з'явились на офіційному сайті ГПУ поруч із аналогічними для екс-міністра екології Миколи Злочевського та банкіра Костянтина Стеценка. Кожний документ опублікований двічі. Дату інавгурації нового президента парламент визначить протягом 30 днів після офіційного оголошення результатів другого туру виборів. День призначення Верховна Рада узгодить з новообраним очільником держави, заявив спікер парламенту Андрій Парубій. Поки що у нового президента України немає підстав розпускати парламент, запевняє голова Верховної Ради. Після 27 травня за півроку до виборів призначати дострокові парламентські вибори забороняє закон. Натомість більшість лідерів фракцій заявили про готовність підставити плече Володимиру Зеленському і вже цього тижня розпочати розгляд законопроєктів про зняття недоторканності з депутатів, суддів та президента. Я поважаю волю громадян і хочу привітати Володимира Олександровича за обранням на посаду президента, побажати йому мудрості, побажати йому твердості на тому шляху, яким йде українська держава. Щоб парламент, якому ще працювати півроку, не перетворився в гірі на крилах змін. І треба негайно дати можливість новому президенту поміняти силовиків. МВС хоче охороняти державний водний кордон у Чорному та Азовському морях. Окрім прикордонників та моряків, на будь-які загрози з берега та моря миттєво реагуватимуть відтепер нацгвардійці, поліцейські та підрозділи авіаційної безпеки МВС. Поділитися з нашими копами і таким досвідом погодились закордонні партнери. Це берегова охорона США, Туреччини, ЄС та країни Балтії. У Держприкордонслужбі таку майбутню співпрацю не відкидають. Більше того, готові разом за 3 роки створити самодостатню морську охорону, яка буде в рази ефективнішою і в морі, і на березі. Ми розпочали встановлення на узбережжі Азовського моря сучасних постів технічного спостереження. І тут нам також потрібна допомога інших правоохоронних органів, в тому числі ті, які входять до складу МВС, для того, щоб, по-перше, розгорнути, забезпечити охорону і зробити цю систему більш ефективною. До 5 травня уряд зобов'язався виплатити разову допомогу учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, людям з інвалідністю внаслідок війни та особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Розміри грошових виплат різняться і залежать від категорій, які оприлюднило Мінсоцполітики. Там наголошується разова допомога і виплачують напередодні Дня пам'яті 8 травня. Проте вона щорічна. Саму постанову ухвалили ще минулого року. Спадщина СРСР, 1 травень, День праці, вже не в пошані, але відпочинок – це
святе. Майже тиждень байдикування. Українці будуть відпочивати з 27 квітня по 1 травня. Куди поїхати на травневі, аби не перетворити ці вихідні на суцільне свято, шлунку шукала Олена Гущик. Цього року травень дарує нам аж цілих 5 вихідних поспіль. Для мене це сигнал маринувати шашлики і чимдуж бігти на природу. А от моя колега Оксана Муллер поїхала на вихідні до Грузії. Оксанко, кажуть, грузинський шашлик найсмачніший. Так, Оленко, підтверджую твої слова. Я вже кілька днів в Грузії і зараз пробралася на кухню одного з ресторанів в самому центрі Тбілісі. Найголовніше, аби м'ясо було живе, тобто свіже, його не потрібно маринувати. Тільки сіль і цибуля, коли шашлик готовий. Найважливіша частина нашої зйомки сьогодні – я буду пробувати шашлик. Угу. Тепер трохи рутини, якщо ви надумаєте на травневі вихідні поїхати до Грузії. Ось тут ми живемо. В Грузії я ніколи не бронюю готель. Завжди знімаю квартиру. Наші апартаменти на другому поверсі. І дивіться, який тут бонус для українців. Жовто-синій фасад. Покажу вам квартиру. Такий радянсько-грузинський шик. 23 долари на добу вартість квартири і по 2 тисячі гривень в один бік квитки на літак. Оленко, прицінюйся і приїжджай. Дякую тобі, Оксанко. Ну от я вирішила перевірити, які ще є варіанти і куди можна ще поїхати на травневі свята, наприклад, до Європи. Зараз зустрінуся із сім'єю, яка саме планує туди поїхати. Привіт! Привіт! Сім'я Тимофоєвих утікає за кордон на травневу відпустку вже вдруге. Приходить весна і хочеться так щось кудись поїхати, все. Поїздка до Кракова стане родині у 25 тисяч гривень. Це на 4 дні і це з орендою машини. Так, тобто це переліт, оренда квартири. У турагентствах кажуть, традиційно на травневі українці вибирають море, Іспанію, Єгипет та екзотичні країни. Не менше люблять Європу, а особливо подорожі до країни тюльпанів. Багато українських туристів на травневі свята їдуть у Нідерланди. Ось дивіться, чим вам не Амстердам. Але це не Амстердам, це маленьке містечко Харлем біля нього. Потяг туди їде протягом 15 хвилин за 5 євро, але ціни тут помітно дешевші. Це гарно, їжа дешевша, тому будьте хитрими туристами, як ми, їдьте туди, де дешевше, і подорожуйте країною. Подобали українці і автобусні тури. Це гарна можливість заощадити та ще й охопити більше країн. Мій колега Рамір Єнікеєв уже поїхав в таку подорож. Я вирушив до Прибалтики. З Києва до Вільнюса я дістався літаком, а вже звідси на автобусі поїхав до Риги. Так дешевше і плюс автобуси ходять кожну годину. Рахуємо, літак з Києва до Вільнюса 2000 гривень, автобус з Вільнюса до Риги ще 300 гривень. А ще поряд море і ось такі пряничні будиночки. Туроператор Ігор каже, не менш красиві локації для відпочинку можна знайти і в Україні. Є багато коротеньких турів, і тут же поруч і Луцький, є тунель кохання. В нас багато замків, гори, каньйони. Далі від гамірного міста Яна чкурнула на Закарпаття. Я досить часто подорожую Україною і цього разу я в Ужгороді. Тут саме цвіте сакура. Квиток сюди обійшовся мені в 300 гривень. Якщо взяти квиток з прибуттям близько обіду, то можна отримати ще й додаткову екскурсію горами. Квиток назад я ще не брала, бо планую відвідати замок Паланок, долину нарцисів та водоспад Шипіт. А от у селі Нижчий Дубечні під Києвом з відпочинком визначились вже давно. А ми називається по-українськи Нагород. Ніна Юхимівна 5 травневих вихідних планує провести на полі і переконує, такий відпочинок не те, щоб омріяний, але точно найекономніший. Буде і користь, і фізично попрацюємо, і відпочинемо. І схоже, що з лопатами на город відпочивати поїде більшість українських родин. Олена Гущик, Оксана Муллер, Наталка Гончарова, Рамілі Єнікеєв, Яна Гнатюк, Спецкор 2+2. Запальна Тесла. Виявляється, дорогі електрокари теж горять. Ще і як яскраво, не перемикайтеся. 9-й вибух. На Шрі-Ланці у столиці вибухнув мікроавтобус біля католицького храму. За добу від терактів там загинуло майже 300 людей. І суходолом, і водою з підручних матеріалів на Львівщині місцевий умілець змайстрував авто-амфібію.
Тесла у вогні. Електрокар раптово вибухнув в одній з підземних парковок у китайському Шанхаї. На камерах спостереження видно, як машина спершу почала димітися, потім її охопило полум'я. Вогонь зачепив кілька припаркованих поряд автівок. З людей ніхто, на щастя, не травмувався. Пожежники на силу знайшли автівку, що палала, дим заповнив усю парковку. Жителів будинків над стоянкою евакуювали від самої Тесли. Залишився обгорілий металевий каркас. Власник електрокара їздив на ній вже понад 4 роки. Запевняє, машина була справна, окрім дверей, які зламалися місяць тому. Новий вибух на Шрі-Ланці, вже 9-й. Мікроавтобус вибухнув біля костелу у столиці Коломбо. Напередодні 8 вибухів пролунали в церквах та готелях одразу кількох міст, де християни західного обряду святкували Великдень. 290 загиблих і до 500 поранених, майже 30 загиблих – це іноземці, громадяни США, Британії, Португалії та Нідерландів. У вітчизняному МЗС кажуть, українців серед них за попередніми даними немає. Поліція Шрі-Ланки затримала 24 людини за підозрою в причетності до терактів. За даними ЗМІ, більшість з них належить до однієї радикальної організації. Утім, відповідальність за вибухи жодне з угруповань на себе досі не взяло. 9-й за ліком – терористичний напад. Усього за 2 доби. На Шрі-Ланці знову здетонувала бомба. Цього разу вибухнуло авто, припарковане неподалік церкви Святого Антонія в столиці Коломбо. На щастя, ніхто не постраждав. Напередодні схожі напади терористи здійснили відразу у кількох містах під час святкування католицького Великодня. Своїми мішенями нападники обирали церкви та готелі. Загалом загиблих майже 300. Серед них десятки іноземців, зокрема з Великої Британії, Португалії, Австралії, Японії та Туреччини. Втратив 3 своїх дітей і один з найбагатших бізнесменів Данії – Андерс Повлсен. На Шрі-Ланку вони приїхали на відпочинок. Світ відгукнувся на трагічні великодні святкування жалем та співчуттями. Помолився за загиблих на площі Святого Петра і Папа Римський Франциск. Я хотів висловити свою духовну та батьківську підтримку людям Шрі-Ланки. Я дуже тісно спілкуюся з місцевим кардиналом. Молюся за всіх жертв та поранених і закликаю усіх не вагатися і допомагати цій країні. Сподіваюся, що усі засуджуватимуть цю терористичну атаку, нелюдський вчинок, якому немає виправдань. Тим часом влада Шрі-Ланки вже знає винуватців трагедії. Кажуть, скоїли серійні вибухи джихадисти з радикального угрупування. Вже затримали перших підозрюваних. Переконують, терористи, можливо, діяли за підтримки з інших країн. Підозрювані з місцевого ісламістського радикального угруповання. Поки що точно не знаємо, чи вони були пов'язані з кимось ззовні. Розслідувати інцидент уряд Шрі-Ланки планує разом із міжнародними експертами. Ну а поки що на фоні високої загрози терактів в Україні впроваджено надзвичайний стан. З 8 до 4 ранку триватиме комендантська година, а на вулицях патрулюватимуть поліцейські. Оксана Ткаченко, Спецкор 2+2. Потоп на південному сході Канади. З берегів вийшли місцеві річки і паводки затопили провінцію Квебек. Не обійшлося без смертей. Літня жінка не впоралась з кермуванням на розмитій водою дорозі. Висока вода затопила понад 1000 будинків. Місцеві жителі самотужки черпають воду лопатами у своїх подвір'ях і обкладають свої будинки мішками з піском. І стихією їм допомагають боротися канадські збройні сили. 500 місцевих вже покинули свої домівки. У постраждалих регіонах влада оголосила надзвичайний стан. У провінції Квебек такої сильної повені не було останні 30 років. І наостанок про золоті руки. І їздить бездоріжжям, і плаває на воді. На Львівщині пенсіонер власноруч зібрав унікальний автомобіль – амфібію. «Дельфін» – так назвав свій винахід інструктор. Він повнопривідний і їздить на газі. Спочатку на Йосипа Гринишина дивилися як на дивака, а тепер просять покатати. Чи безпечно вийти на воду на чотириколісному транспорті, перевіряла на собі Наталка Волосацька. Реша коробки передач. Це ручний тормоз, це кермо на воді. На перший погляд, це звичайний автомобіль, але дно, як у човна, і гвинт роблять з нього плавучий засіб. Він крутиться, він приводить у рух на воді машину. То є кермо на воді. Оцево. Зібрати автомобіль-амфібію Йосип Гринишин вирішив 7 років тому. Тоді на Львівщині якраз була повінь. За фахом чоловік – автослюсар. Все життя пропрацював водієм. Тож збудувати автомобіль, що плаває водою, для нього, каже, було не надто складно.
та й відносно недорого, трохи більше 100 тисяч гривень. Адже деталі для авто чоловік збирав по пунктах металобрухту. То і все саморобне, розумієте? Тільки що Volkswagen взагалі креша і двері. Мотор від Волги, мости УАЗа, коробка, роздатка УАЗа. Колеса, то мені колега привіз якогось джіпари з американського джіпа. Збирати авто допомагали і товариші. Зараз разом працюють над тим, щоб зареєструвати дивомашину. Маємо ще отримати такий документ, як сертифікат відповідності. Щоб його отримати, ми ще доробляємо, гальмівну систему доробляємо. Ну, та машина має відповідати всім нормам і стандартам, так, щоб вона могла їздити по наших дорогах. Зимою дельфін стоїть у гаражі, виводить його пан Йосип лише навесні. Вперше у цьому сезоні влаштовує тест-драйв. Спочатку сільською дорогою. Ми, напевно, включимо повершену передачу. А далі заїжджає у воду. Я в літі заїжджаю на той острів, вниз і там заглушу і, коротше, загоряю. На суші дельфін розганяється до 120 км на годину. На воді суттєво сповільнюється приблизно до 20. Глибина для автомобіля не має значення. З берега за маневруванням дельфіна спостерігають місцеві діти. Крута машина! Але катати дітлахів чоловік відмовляється, боїться за безпеку малих, бо, каже, казуси вже траплялися. Всі акумулятори, все. І веслами приплили до берега, хлопці були, потім шнур довгий, і друга машина, а то було літо, тепленько взагалі. Сьогодні то було б неприємно, воду не скорити, зимно. Поки що дивомашина плавала лише у місцевому ставку, але чоловік прагне випробувати її у глибшій водоймі. А там, чому б, каже й ні, і морем спробувати плисти. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор 2+2.